В Україні з'явилася зброя для того, щоб завдавати ударів по Москві. От, власне, наскільки це реально зараз, і чи дійсно за яких умов власне Україна може застосувати таку зброю і дійсно завдати ударів саме по російському центру прийняття рішення, якщо можна так висловитись? Ну, скажімо так, те, що пишуть західні ЗМІ, це вони можуть писати все, що завгодно. На сьогодні я не чув жодного офіційного повідомлення ані Генштабу Збройних сил України, ані Міністерства оборони України, ані будь-якої іншої офіційної посадової особи, яка уповноважена робити ось такі заяви стосовно того, що до тих інцидентів, які відбувалися на російських аеродромах, має якусь причетність України. Доки не буде офіційної заяви, ми не можемо стверджувати того, що це могли бути якісь об'єкти виробництва України і що їх застосовували Збройні Сили України проти російських окупантів вже на їх території. Але з іншого боку, той факт, що дійсно якийсь інцидент він мав місце бути на стратегічному об'єкті, це по-перше. Який знаходиться на відстані більш ніж 700 кілометрів від кордону з Україною, це по-друге, на якому було знищено літаки стратегічного призначення, бомбардувальники, ракетоносці Ту-95 МС, а також Ту-22М3, які входять до ядерної тріади, а також які на сьогодні Російська Федерація не може виробляти, в них немає виробництва цих літаків, тобто це втрата, яку вони не зможуть компенсувати. Це вже фактично наштовхує на такі собі думки, що дійсно було задіяно якусь зброю, але не ракетну. Це 100% не ракетну, це було щось інше. Якийсь об'єкт, скажімо так, технічний. Якийсь технічний об'єкт, який зміг якимось чином цілком та повністю пройти скрізь російську ешелоновану протиповітряну оборону, яку вони називають, не маючи аналогів в світі, С-400, ЗРГК «Панцир С-1», ЗРК «Тор М-2», М-3 та інше, велика кількість оцих саме зенітно-ракетних комплексів, РЛС та навіть РЕП, і ось так непомітним пройти більш ніж 700 кілометрів, ну, російська сторона заявляю, що це був нібито БПЛА «Стриж», старий радянський БПЛА «Стриж». Люди, які знають, що таке БПЛА «Стриж», вони знають, що це об'єкт, який розміром з винищувач. Це дрон, фактично, розміром з винищувач F-16. А ще у нього дуже-дуже гучний двигун. Гучніший в десятки разів навіть аніж у F-16. Має він висоту польоту приблизно до 6 кілометрів, тому навіть на цій максимальній висоті його можна почути, коли він пролітає повз. Отже, це не якась непомітна високотехнологічна зброя. Але генерал Конашенков заявив, що нібито було використано саме стриж. На мій погляд, генерала Конашенкова треба було б за це заарештувати, тому що він таким чином дискредитує російську протиповітряну оборону. Ну, це дискредитація російської армії, це вже не стаття така є. Тому, ну, вже кримінальну справу треба заводити. Але ми зараз кажемо саме про ось використання якогось об'єкту, якоїсь зброї високотехнічної, високотехнологічної, проти якої російські РЕБ та РЛС не відпрацювали, щоб ЗРК змогли їх знищити. Отже, так, ми можемо казати про те, що зараз змінюється повністю вже сприйняття. Російські окупанти, вони давно вже змінили сприйняття Збройних сил України як якогось силового формування, яке можна перемогти за 3 дні, або за тиждень, або за 3 тижні. Ну, мабуть, через місяць вони все ж таки здадуться, але ні. А зараз це зовсім інша історія, тому що цей удар – це не знищення, наприклад, цивільної інфраструктури в Україні, як це роблять росіяни, як терористи.
це дуже болючий удар по їх репутації, тому що не тільки ті країни, які купували російські комплекси протиповітряної оборони, вкладали в це мільярди. Ну, я нагадаю, що Туреччина також купувала російські С-400, та це було більш ніж 2 мільярди. Було ось такий контракт між ними підписано більш ніж на 2 мільярди доларів. А який результат? Який саме результат від цього? Але не тільки ці країни бачать, що ця ППО не працює, а бачать ще ті країни, які Росія завжди вважала своїми геополітичними історичними ворогами. США, Велика Британія, інші країни НАТО, вони бачать, що російська ППО не працює. А як вона буде працювати, наприклад, проти дійсно винищувачів п'ятого покоління, які дійсно, які неможливо побачити російськими засобами РЛС та ППО. Ну, тобто це такий собі репутаційний не те, щоб навіть удар, хук, це репутаційний нокдаун для Росії, те, що відбулося нині на аеродромах. А хто за цим стоїть? Ну, я гадаю, що ми про це дізнаємося або до Нового року, або після. А власне, якщо говорити дійсно про стрижі, про які ви згадали, це дійсно вони могли бути? Чи бо там так само от, Ні. на Заході пишуть різне, і що це там якась нова розробка, і взагалі там Ні. щось незрозуміле. От як ви гадаєте, Ні, що це могло бути? ні в якому разі це не мог бути стриж. Ні в якому разі. Чому? Тому що, ну, наприклад, вони кажуть, що це стрижи, а де уламки? Ви його збили. Ви кажете, що ви його збили. Окей, уламки, де? Пред'явіть. В нього дуже такі унікальні, скажімо так, специфічні уламки, які неможливо сплутати з чимось високотехнічним та високотехнологічним. Тому що стриж – це палеоліт. А якщо ми кажемо про сучасну війну, отже, продемонструйте нам цей палеоліт. Стрижи збивали ППО, наша українська ППО час від часу збивала стрижи, які запускали російські окупанти під час повномасштабного вторгнення в Україну на самому початку. А вони намагалися стрижами, саме росіяни, відволікти увагу нашої ППО, тому що наша ППО їх сприймала як винищувач. Ось у чому справа. І коли його їх збивали і демонстрували ось ці уламки, їх неможливо сплутати. Ну, коли ти знищуєш винищувач, від нього багато чого залишається. Навіть від Байрактара ТБ-2 багато чого залишається після того, як в нього влучає зенітна ракета. Отже, де уламки? Їх нема. І ось у цьому і справа. Вони б могли продемонструвати і сказати, ось так, дійсно, ось це Україна відправила. Хоча, до речі, дуже цікаво, що Росія неодноразово звинувачувала Україну в тому, що ми використовуємо саме стрижі. Але дуже цікаво те, що коли вони демонстрували саме уламки цих стрижів, чомусь на цих уламках були саме радянські зірки, ну не зовсім радянські, а саме російські зірки російської армії. Ось якось так. Ну, вони так намагалися тоді казати, що це нібито Україна ще використовує радянські стрижі, але у тому та і справа, що на початку 2000-х років повністю усі ці ознаки радянські, вони були замінені українським призубом. Отже, фактично, якщо було б знищено український якийсь БПЛА-стриж, то на ньому були б наші безпосередньо герб та інші ознаки того, що це український об'єкт. Ну, фактично, це ми розуміємо, що це маніпуляція, в першу чергу, це маніпуляція, а в другу чергу, це якось вони намагаються виправдати все ж таки свою неміч свого ППО, але тим самим вони підкреслюють ще більшу неміч своєї ППО. Так, а що це все-таки було, якщо не А стриж? хто ж знає? Я не знаю. Ви знаєте? Я не знаю. А ось Залужний також не розповідає, що це було. Резніков не розповідає, що це було. Ніхто не розповідає, що це було. Ну, що? Я можу сказати тільки одне. В Україні до 2014 року дуже мало, критично мало приділялося уваги розробці нових БПЛА. А після 2014-го розробка нових БПЛА вийшла на зовсім інший рівень. Ми побачили, наскільки вони ефективні в розвідці, наскільки вони ефективно допомагають артилерії і так далі, і так далі.
Але чого нам завжди не вистачало, коли ми розробляли нові БПЛА? Нам не вистачало технологій. Саме технологій нам не вистачало, і ми використовували тільки те, що в нас було, і те, що нам надавали наші міжнародні партнери навіть після 2014 року в обмеженої кількості. Але зараз ми маємо досить, ну скажімо так, широкий доступ до технологій. І тому ми можемо робити такі технічні рішення, які не дозволялось робити рік тому, 2 роки тому, 3 роки тому. Я не виключаю, що на сьогодні ми дійсно можемо розробляти, проєктувати та навіть налагодити виробництво досить високоефективних БПЛА різноманітної функціональності, як розвідувальних, як ударних, так і БПЛА, ну, умовно кажучи, камікадзе, які можна використовувати як такий собі баражуючий боєприпас. Отже, фактично, я цього не можу спростувати та не можу і підтвердити, що це могло б бути якийсь винахід український. Але, знову ж таки, нема підтвердження офіційного. Це не ми. Власне, якщо говорити про можливі удари, то за яких умов, власне, ми можемо завдавати зараз таких ударів? Власне, чи є якісь у нас критичні точки, коли б вони нам, ну, фактично потрібні були б саме завдавати? І чи є в такому випадку якісь пріоритетні цілі, коли б, які б Україні важливо було б вразити в Росії, в тилу Росії саме? Насправді в Росії велика кількість об'єктів, які слід було б вже давним-давно знищити. Але ну, ми маємо ось таку позицію, що ми не наносимо удари по території Російської Федерації. Отже, поки що це дуже велике питання. Але в Росії достатньо. Це як логістичні вузли, це можуть ну, об'єкти знову ж таки військового призначення. Логістичний вузол він також є об'єктом військового призначення. А це може бути склади з боєприпасами, склади з паливно-мастильними матеріалами, командні пункти, пункти управління на території Російської Федерації, військові та інші об'єкти. Їх велика кількість насправді. Але якщо пріоритет на сьогодні це саме стратегічна авіація, то тоді і можемо казати про стратегічну авіацію. Але чи є в нас така можливість? Це також дуже велике питання поки що. Удари от саме по аеродромах, так, якщо вони далі продовжуватимуться, оскільки в Росії Росія велика країна і аеродромів там багато, зокрема. Якщо дійсно будуть такі удари, то наскільки це зменшить ракетні обстріли української території у відповідь? Чи будуть наскільки можливості зменшаться в такому випадку? Обстріли будуть продовжуватись. Обстріли будуть продовжуватися. Ми повинні розуміти, що може змінитися. Зараз вони повністю змінюють свою систему підготовки до цих обстрілів. В них була налагоджена система, яку вони місяцями не змінювали. Усі аеродроми були частиною цієї системи. Налагоджена система логістики, відправлення боєкомплекту, підготовки. Ну, фактично, воно все працювало більш-менш злагоджено. А зараз це все зруйновано. Вони повинні підлаштовуватись саме, адаптуватися до нових умов, а це буде мати вплив саме на строки формування боєкомплекту для нанесення масованого обстрілу по території України з ефектом прориву протиповітряної оборони. А щоб накопичити такий боєкомплект, а це мінімум 50 ракет. 50, 60, 70, 80 – саме така кількість, яка може прорвати нашу протиповітряну оборону, хоча б на якісь там 10%. На це потрібен час. Скільки зараз їм знадобиться на це часу, щоб сформувати такий боєкомплект на новій якійсь базі, на новому якомусь аеродромі? Це інше питання, але мені здається, що все ж таки ці строки вони збільшуються. Інший момент це збільшення відстані застосування цієї авіації. Тобто, це вже йде мова не про 700 кілометрів, а про 1000-1500. Тобто, коли розпочинається підготовка до нанесення ударів по території України, ми про це будемо знати набагато раніше. Вони будуть, коли здійснювати взльот. Їм треба буде значно більше часу для того, щоб вийти в заданий сектор для пуску ракетного озброєння. Тобто наше ППО на той час буде в повній бойовій готовності і так далі. Тобто велика кількість ось таких факторів, які будуть саме сприяти тому, що наше ППО
на момент, коли ці ракети будуть вже біля нашого повітряного простору, вона буде в повній бойовій готовності, та фактично алгоритм протидії буде працювати набагато ефективніше. А також є ще один дуже цікавий фактор. Це фактор ресурсу цих літаків. А вони вже давно відпрацювали свій ресурс, і це не є якоюсь таємницею, це не секрет. Отже, зараз, коли їм необхідно буде на 100, 200, 300, 400, 500 тисяч кілометрів більше здійснювати польот, цей ресурс буде відпрацьовувати ще більше. Це фактично мінус для самих російських літаків, які будуть потребувати технічне обслуговування, а таке ж ремонтні роботи значно більш масштабні. Якщо говорити про можливу реакцію Росії, власне, от була заява Юрія Ігната, що починає Росія зараз розсереджувати авіацію по різних аеродромах, наскільки я зрозуміла. Як Росія може реагувати, зважаючи на те, що я так розумію, до них вже починає доходити, що гіпотетично, навіть якщо там що Україна може діставати, там Україна чи можливо не Україна, може діставати власне в тил російський, і що вони як вони далі діятимуть? Чи не розізлять їх ці удари, не розізлять їх ці удари ще більше якимось чином? Ну, окей, якщо вони їх розізлять, що вони зроблять? От я вас і питаю. Вторгнуться на територію України? От дуже цікаво, що вони зроблять? Чи не нанесуть ракетний удар по території України? Ну, якщо це їх розлютить. Можливо, Ну, а ядерний. вони нічого. А? Можливо, ядерний удар. Ні. Ну ви що? Який ядерний удар? Ні. Тактичний. А тактично що вирішує? Ну, тактична ядерна зброя, вона нічого не вирішує у сучасній війні. Там, де в нас зосередження, ну. Застосовувати тактичну ядерну зброю для чого? Щоб в якійсь локації нанести цей удар та вбити 50, 60, 100 українських військових? Ну, це результативно, звісно, ось цей. А після цього яка буде хвиля? Застосування ядерної зброї це для Росії буде фактично кінець її участі в ядерному клубі. Навіть ті країни, які довгий час демонстрували свою лояльність до Росії, Індія, наприклад, Китай, вони не схвалюють те, що Росія постійно погрожує ядерним ударом. А офіційні особи в Нью-Делі, в Пекіні, вони так і заявляють, що Росії треба бути обережніше зі своїми заявами щодо ядерних погроз. І це усіх дратує, навіть тих, хто, знову ж таки, умовно був партнером та колегою та другом Російської Федерації. А їх все це дратує. А коли вона це застосує, то це вже буде коаліція проти Росії. А їй це треба? Ні, це вона буде ще більшою країною вигнанцями, ніж до того. Отже, фактично, їх, ну, хай вони там чогось там лякають, хай їх це дратує, хай вони там зляться, що ми наносимо, хай вони зляться. А що там хтось наносив удари по їх аеродромам, але вони з цим нічого не можуть зробити. Все, що може протидіяти цим ударам, це їх протиповітряна оборона. А їх протиповітряна оборона, вона остаточно згеньбилась. Ось фактично і все. Цього тижня вперше за тривалий час, якщо почала Росія застосовувати саме дрони для атак по масованих по українській території, є різні такі версії з приводу того, звідки саме ці дрони в неї з'явилися. Але чому саме вона їх почала так активно зараз використовувати? Це про що свідчить? Чи вона вичерпала Ну, всі ракети? це може бути два моменти. Перше, це те, що вона отримала нову партію від Ірану. А друга, це може бути те, що вона вже мала ці дрони, якби могла їх використовувати. Але саме зимовий період він вносив свої корективи, негативні саме для Росії. Чому? Тому що ну, ці іранські дрони, вони не високотехнічні та технологічні, вони такі собі, вони дуже примітивні, вони небезпечні саме бойовою частиною, потужною вибуховою речовиною бойової частини. Але якщо ми кажемо про технічне виконання, ну вони досить примітивні. І тому саме в зимовий період були такі побоювання, що вони їх силова їх двигун він може не працювати саме при низьких температурах. Він не прилаштований для цього.
А ось не виключаю того, що Росія займалась тим, що вона модернізувала їх, щоб можна було використовувати в зимовий період. Або ми вже бачили, як перші Шахет-36, які використовувались по території України. Ну, наприклад, було відомо, що вони використовують ІНС, інерційну систему наведення, інерційно-навігаційну систему. І фактично це їм, ну, не надавало високої точності, а також у них була обмежена ефективна відстань використання. Але росіяни їх модернізували, встановили блоки ГЛОНАСС, який не який, а все ж таки ГЛОНАСС – це супутниковий зв'язок, супутникове наведення, і вони значно збільшили точність Шахет-136, а також ефективну відстань їх використання. Я не виключаю, що вони могли їх модернізувати і ще по якимось позиціям, щоб можливо було їх використовувати взимку. Наскільки в такому випадку вони для нас небезпечні, ці дрони взимку саме, якщо дійсно Росія от зробила те, що ви сказали? А який ефект нашої ППО відпрацювання нашої ППО по цим дронам? Майже 100%. Ми маємо досить ефективні алгоритми протидії цим дронам. Тому на сьогодні вони вже не становлять такої небезпеки, як у перші дні та навіть перші тижні, коли вони почали їх використовувати. Ми вже знаємо, як їм протидіяти. Зможуть вони літати взимку? Ну окей, добре, зможуть вони літати взимку, але це зовсім ніяк не змінює можливість наших комплексів ППО знищувати ці БПЛА. А виснажити цими БПЛА вони можуть нашу ПВО в такому випадку, якщо їх буде багато, наприклад? В залежності від кількості, але кількість не критична, яку може виробляти Іран та яку може використовувати Росія. Ця кількість вона не є критичною. А до того ж, ми в першу чергу наше ППО використовує малого та середньої відстані дії комплекси, зенітно-ракетні комплекси. Тому до того ж, в першу чергу акцент робиться саме на малого радіусу дії. Вони найбільш ефективні протидії цим БПЛА. Тому це не буде виснаження якесь до рівня, що ми не зможемо збивати крилаті ракети, наприклад. Ви говорили про те, що там Росія збільшиться час підльоту цих літаків, власне, якщо повертатися до літаків, власне, то їм тепер, щоб підійти до точок пуску, потрібно буде більше часу. От я хотіла уточнити, у мене от інше питання. От була заява Подоляка про те, що там по завершенні війни Росія буде змушена відійти на 550-100 кілометрів від кордону з Україною, власне, така певна демілітаризація кордону. От за даних умов, от зважаючи те, що зараз буде можливість вражати ці там території російські, от власне за яких умов можливо, що Росія раніше це зробить, раніше відійде на там безпечні відстані умовно? А тільки після закінчення війни. Тільки після закінчення війни ми зможемо підняти це питання та змусити Росію так відходити від кордону з Україною, не раніше. Тобто раніше вона цього не зробить, навіть якщо Ні, а мені буде який сенс? прилітати. Навіщо їй це робити? В неї немає. Ні, навіть якщо будуть там якісь інциденти відбуватися, але це ж що? Кожен танк, кожен БТР треба знищувати, чи кожну військову частину і так далі, і так далі. Ні, вона не буде цього робити. А саме що може забезпечити цю зону демілітаризації? Це в першу чергу артилерія. Наша артилерія, ствольна та реактивна, може забезпечити контроль за цією зоною демілітаризації. Зважаючи на такі удари, власне, як ви гадаєте, як далі розвиватиметься ситуація в тому числі на фронтах, і власне, от що відбуватиметься далі найближчим часом, якщо от вже перейде в таку стадію? Ситуація в зоні бойових дій, ну, вона не буде залежати від того, що там відбувається в тилу Російської Федерації на її аеродромах. Чому? Тому що російська стратегічна авіація, вона використовувалась не в зоні бойових дій. Вона використовувалась саме проти цивільних об'єктів в тилу України. По тилу України, по мірним містам вони здійснювали пуски ракетної зброї. Ось і все. Це немає
Так само, як вони намагалися через ураження критичної інфраструктури в Україні реалізувати якийсь тиск на зону бойових дій, це не буде ніякого тиску. Воно ніяк не змінило ситуацію тактично чи стратегічно в зоні бойових дій. А так само і у якісь інциденти на аеродромах, вони будуть мати вплив саме на те, щоб Росія не продовжувала терористичні акти проти населення України. Або якщо воно буде їх продовжувати, то з меншою, значно меншою ефективністю та результативністю. Отже, зона бойових дій в даному випадку вона окремо від всіх подій взагалі. І відповідно частота, я так розумію, зменшиться цих ударів, може зменшитися, так? Так, саме так, бо буде збільшуватись саме час між підготовкою боєкомплекту, підготовкою усіх необхідних літаків, які будуть задіяні під час цих ударів. І фактично так, це якщо раніше це ми могли казати про 2 тижні в середньому, коли їм необхідно було достатньо цього часу для підготовки боєкомплекту, то зараз це буде значно більше. 3 тижні, 3,5 тижні, можливо, навіть ще більше. Як такі розтягнення підготовки Росії в часі, воно прискорить наші дії, власне, і наші там можливості до контрнаступів і тому подібних речей? А знову ж таки, контрнаступ не залежить від ударів по тилу взагалі. А ось щодо іншого, то всі паузи вони дозволяють нам отримати, ну, наприклад, ту чи іншу допомогу від наших міжнародних партнерів, навіть зенітно-ракетні комплекси. Ну і щоб підвищити ефективність протиповітряної оборони, дозволяє нам отримати обладнання для відновлення критичної інфраструктури. Знову ж таки, все полагодити, відремонтувати. Ми саме використовуємо ці паузи для того, щоб все відновити та навіть покращити, якщо ми кажемо про протиповітряну оборону. Ну і звісно, боєкомплект. Ми отримуємо і боєкомплект до наших зенітно-ракетних комплексів, тобто мінімізуючи їх намір виснажити наше ППО.